Поблизу 14-го будинку саме триває будівництво багатоповерхівки. Біля будинку прокладали труби. 26-річного будівельника притисло кам'яною брилою і засипало землею. О 14-й годині 15 хвилин на пункт зв'язку оперативно-диспетчерської служби управління надійшло повідомлення про те, що в місті Тернополі по вулиці Березовій засипало землею людину. На місце події одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Рятувальники та швидка допомога на місце події приїхали за кілька хвилин. Як тільки вдалося хоч трохи відкопати потерпілого, почали реанімаційні дії. Ще одна маленька, є чорна наша. Проте пульсу вже тоді не було. Не чути? Чоловіка розкопували більше, ніж півгодини. Як тільки його дістали з-під завалів, реанімацію продовжили. Перестати? Непрямий масаж серця, штучне дихання, ін'єкції. За життя молодого чоловіка медики боролись 20 хвилин. Однак марно. О 15:30 лікарі констатували смерть.